Я ходжу доволі багато. Так кожен день по кілька кілометрів проходжу. Ну і на велосипеді їжджу. Полтавець Віталій Андрущенко 2 роки користується протезом. Йому ампутували ногу після поранення, яке отримав на війні. Після протезування він близько року продовжував службу, а нині демобілізувався. Зараз вже повертаюся до тієї діяльності, якою я до війни займався. Зараз гончарим потрошку, там робимо посуд різний. Після поранення, за словами військового, він відносно швидко отримав протез, бо уже знав, куди звертатися для цього. В різних частинах по-різному це буває. Деякі зразу якось виписуються, все роблять. У деяких може наплив оцих бажаючих отримати ці довідки, це великий. Так я знаю, що у хлопців там бувають з цим проблеми, з цими справками, всіми там і місяцями їх чекають. Для протезування військові мають підготувати пакет документів, зокрема із місця служби. Насамперед необхідний висновок військово-лікарської комісії та довідка про забезпечення допоміжними засобами реабілітації. Про це розповів Суспільному завідувач філії протезно-ортопедичного медцентру у Полтаві Олександр Проскурін. За його даними, нині збільшується кількість людей, які потребують протезування. Переважно це військові. 2024-го у медцентрі зробили 358 протезувань. За 5 місяців 2023-го їх було 115. Основним етапом для протезування є виготовлення тимчасової гільзи. Ми бачимо перед собою отаку ось прозору гільзу. Вона прозора для того, щоб технік-протезист бачив, як розпрямляються м'які тканини, щоб технік-протезист бачив зони навантаження, де якісь пустоти. Якщо є десь якась пустота, технік-протезист її коректує. Після того, як ми зробили прозору гільзу, ми збираємо протез. За словами Артема Жукова, якщо пацієнт звертається із сформованою куксою, виготовлення протезу триває до 2 днів. Це зазвичай військовим. Сюди вставляється під заливку, заливається і виходить отакого кольору гарна гільза. Це все індивідуально. Одні бажають такі, такі, такі. В залежності від того, ось у нас є, наприклад, от фарба в даному випадку це чорна, є така сама тілесна. Видають два протези. Один протез мультифункціональний, те, що в мене зараз стоїть, замінює справжню ступу. Другий там дається протез простішого варіанта. Петро Бобрович також втратив ногу на війні. Нині чоловік реабілітується і планує повертатися на службу. Поначалу страшновато, звісно, було. Ну що, як, ноги немає, як далі жити? Були там свої проблеми з тим, що і настрій падав. З часом я зрозумів, що життя нам навпаки настраюється. Зараз уже краще, я хожу без ніяких допоміжних средств, без цього. Тобто жити можна. Коли ти стаєш навіть на протез, ти відчуваєш, якби немов ти по-новій на світ народився. Згідно із державною програмою, протезування мають виконувати безплатно. Поліна Гончаренко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини, Полтава.